Шановні мешканці Володарщини, сьогодні я вам хочу нагадати про таку актуальну тему, як профілактику пожежної безпеки в навчальних закладах. У перший день навчальної чверті проводять інструктаж з усіма дітьми і персоналом щодо попередження та процедури евакуації на випадок пожежі. Його повторюють раз на чверть чи півріччя, про що роблять відповідний запис в класному журналі. Варіанти евакуації можуть змінюватись. У приміщеннях та на території закладу освіти заборонено курити і розкидати запалені сірники. Відкритий вогонь застосовувати забороняється. В приміщеннях також. Не дозволено розпалювати вогнища, спалювати сміття, відходи, пакувальні матеріали. Належить постійно тримати робоче місце в чистоті. Використовувати пожежний інвентар та інструменти можна тільки за призначенням. Не використовувати у приміщеннях електрокип'ятильники, електрочайники, крім спеціально відведених і обладнаних місць для цього. Не залишати без нагляду вімкнені в електромережу, комп'ютери, кондиціонери, радіоприймачі тощо. Черговим учням після закінчення уроків належить зачинити вікна, вимкнути освітлення, електроживлення приладів та обладнання, за винятком чергового освітлення та електрообладнання, яке за вимогами технологій повинно працювати цілодобово. Слід оглянути приміщення, переконатись, що немає порушень, які можуть призвести до пожежі, тільки після цього замкнути двері. У разі виявлення порушень доповісти черговому вчителеві, класному керівнику, керівнику навчального закладу або працівникові, який його заміщає. Кожен учасник навчально-виховного процесу, який виявив пожежу або її ознаки, задимлення, запогорілого чи тління, підвищення температури в приміщенні тощо, зобов'язаний негайно про це сповістити службу 101 у пожежну частину. Слід чітко назвати адресу об'єкта, виникнення пожежі, що саме говорить, а також своє прізвище. Задіяти систему оповіщення людей про пожежу під керівництвом дорослих, розпочати евакуацію із будівлі в безпечне місце відповідно до плану евакуації. Заборонено використовувати пожежний інвентар та обладнання для потреб, не пов'язаних із пожежогасінням. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя. Дякую за увагу.